Підприємство з виробництва фільмів «ЗС Полефільмове» представляє фільм Анджея Вайди. Пейзаж після битви. Автори сценарію: Анджей Вайда та Анджей Бжозовський. За оповіданнями: Тадеуш Аборовський. У головних ролях: Даніель Ольбрихський, Станіслава Целінська.
Тихо там! А ну, заткнулась! Gentlemen! Gentlemen, I understand perfectly that after what you've been through and seen here, you must hate your tormentors intensely. Комендант добре розуміє, що після того, що ви тут пережили і побачили, ви глибоко ненавидите своїх гнобителів. But we, the American soldiers, and you, the people of Europe, have fought together in order that law should prevail over lawlessness. We must respect the law. Але ми, американські солдати, і ви, європейці, спільно боролися за те, щоб закон запанував над беззаконням. Ми маємо поважати закон. Ви маєте зрозуміти, що всі злочинці будуть покарані з усією суворістю. Гаразд. Будьте терплячі. And capture any of these criminals. Please send them over to the guards. And I give you my word of honor. Так. They'll be dealt with in a proper manner. Комендант дає слово честі, що злочинці, яких ви впіймаєте, будуть покарані так, як на те заслуговують. You've got to live under the rule of law. Пам'ятайте, тепер ви вільні люди. І тому повинні дотримуватися закону. Much obliged for your help. Thank you. Пан комендант, дякую вам усім за допомогу. Have a good rest here. Бажаю вам усього найкращого. Вірить, що ви скоро зустрінетеся зі своїми родинами, з вашими близькими, з вашими коханими, з дівчатами, нареченими. І глибоко вірить, що незабаром ви зустрінете у своєму житті щастя. Шикуйсь! Загін Струнко!
закінчилася війна. Минали місяці 1945 року, а їх і досі тримали за ґратами. Переможці боялися цих людей і пильнували, щоб вони не зловживали своєю свободою. Возили їх по всій Німеччині, і нарешті з бараків вони потрапили до колишніх есесівських казарм, де був один із багатьох американських таборів для переміщених осіб. Хальт! Ендехох! Тільки для жінок. А знаєте, пане Хорунже, що? Німці дуже розумний і практичний народ. Так. Вони з чистої шкіри в таборі робили палітурки для книжок. Від вологості захищали. Саме так. А зі шкіри з татуюванням? Абажури. От недоумок. Люди, не смійтеся з хворого. Ви припините чи ні? Польська піхота добре марширує. Її ведуть польські офіцери. П'ять років у таборі по п'ять лазили. Тепер відпочили трохи і знову лазять. Слава Богу, і вітчизні по чотири. Замість капів офіцери на чолі. Вчити марширувати вони вміють, а от пильнувати, щоб кухарі для німкань з кухні їдла не виносили – ніяк. У пана до мене якісь претензії, якщо я правильно розумію? Добре-добре. Хто чергує в їдальні, хай той і пильнує, щоб не крали, так? Пильнує Хорунжий чи кухар вкрасти дужий для німкені з пузом, а? Знову курвені діти на вугіллі готують. А мають же плитки, електричні котли, все, що треба. І що готують? Що? Обіди для шанованих офіцерів? А в таборі самі мученики мають. Хіба марширувати? А не наминати? А тобі подобається такий контролер? Що він у тому тямить? А тобі? Що ти прилип до книжок? Тут про їдло мова, читає він. Якби він заліз підполковнику в дупу, то вийшов би вже підпоручиком. Або й краще. Що? Не чіпляйся до мене, ти, більшовицький вишкрипко. Я тебе не чіпаю. А як тобі не подобається, то геть із війська. Крадуть, крадуть. Не гавкає, як не піймав. Добрий пес не гавкає, а ловить і кусає. Той курвин син знову Варшаву слухає. Я з ним розберуся. Гарно, брати, на світі. Сидиш замкнений, як при німцях. Так спокійно, безпечно.
Крадуть, як завжди. І порядок. Крізь дірку в мурі не підеш, бо підстрелять. Говорить Польське радіо Варшава. Послухайте останні новини. У понеділок вранці закінчилося монтування і встановлення на подушках першого прольоту мосту Понятовського. Учора о півдні зі Швеції до рідного порту у Гдині повернулися три польські підводні човни – «Рись», «Жбік» і «Сем», а також навчальний корабель «Дар Помор'я». На борту «Дару Помор'я» було кількадесят репатріантів, зокрема жінки із табору «Равенсбрюк». Екіпаж цього корабля складається із досвідчених моряків, які відпливли із Гдині ще до війни. Пам'ятай, що і ти тут бував. Завжди допомагай тим, хто повертається з Заходу. Ти в'язень. Не читай цю книгу. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. О, сніданок. Цигане, хочеш пончиків? Ідеш зі мною на мису? Ходи і помолися, напишеш статтю до газети. А потім від псьон за редактора гуляш отримаєш. І на дівчат подивися. Їх цілий ешелон приїжджає. Та ти що? Ходи, ходи, глянь у люстро. Тільки зберися, може щось вигорить. А ти з архієпископом Латиною побалакаєш. Про що мені з ним балакати? Він тобі розкаже про патріотизм, про честь. А я про ваші й гуляш. Але ж Латиною? У нас із ним різний досвід. То коли ж дівки приїдуть? Він під час меси думатиме про Бога і вітчизну. А я про гуляш. Ми обидва трохи огидні собі. Ой, люди, люди. О, пан Хорунжий. Мабуть, на месу і Грюнвальдську виставу поспішає. Ні, пане Підхорунжий. Заскочу ще до кухні перевірити. Але якщо не знайду... І як це їх німці не змогли знищити? Польща, польське, для Польщі. Аби подалі від Німеччини. Дві миски юшки. Яким же я був дурним? Яким дурним? І тримав цю голоту на блоці. Годував, підставлявся за них. Крав їдло для дурних циган. Чуєш, блочний, не вихваляйся. Ми сиділи разом. Як ти крав, то крав масло і хліб для себе, а для них хіба яку юшку. А хто їм місце на блоці дав? Що з вами? Шикуйся по чотири, тримай стрій. Рівняйсь. А ви що, де у вас очі? Де у вас очі? Загін, рівняйсь. Руш, руш. Рівняння. Батальйон, ліворуч. Загін, рівняйсь. Лівою. Кінець колони. Чисті бокси, чисті ковдри, напхані матраци. Хто? Це мало? Жили б ви так. О! А пам'ятаєш полковника і млинок? А з ним що? А що з ним? Це ж братерство народів. Всі стріляють. Американці прийшли, війні кінець. А тому байдуже. Тільки млинок, оладки пече і до нужника бігає. А тепер таке цебе зробилося, га? Святкує. Полковнику не сиди. Знаю, все млинок крути. Клином клин всі б'ють давно, на ось Польщу з казино. Мій вірш, пане Хорунжий, гарний, так? Дивуюся вам, пане інтелігенти. Такі часи, такі дурниці. Вам наказано купи триматися і не сваритися. Склоки згублять нас, панове. Через них ми гинемо. То ви начиталися емігрантських книжечок? А так то юшку собі посьорбаєте, німкеню помацаєте. Непотріб комуністичний, паскуда. То що, не подобається вам Польща, так? Не подобається? Пан Хорунжий хотів би по-іншому, щоб штандарт носити. Нудить вас від Польщі. То йди до тієї своєї, йди. Ніхто тебе тут не тримає. Не бійтеся, піду. В мене є час.
Подивлюся на вас, запам'ятаю і піду. І буду довго на вас чекати. Ой, буду. Невідомо, чи дочекаєшся. Ти шпигун комуняцький. Виплюнь. Бо зараз я тебе випатрю. Гей, послухайте. Не контрабасив до Варшави, у модних кнайпах не бував. Ану, поклади. Обійдеся. Віддай мого вірша. Пустіть. Вірші писав я не для слави. Я молодим був, той писав. Дивились, друзі, в очі смерті, і не один поліг у битві. А я писав все про Альберта, крутив епітети і рими. Таке життя, вірші, кохання, пусті, бліді та нецікаві. Можливо, все було б немарно, якби я в пекло німця сплавив. Ну? Треба піти пошукати щось пожерти. Кругом. Ви не знаєте, де ліва рука? Поворот через ліве плече. Праворуч. Рівняння наліво. Наліво, кажу! Забирайтеся звідси. Казарми спалите. Ви чули, що заборонено готувати потай? Поляк би так не зробив. Геть звідси. Дай більше їжі, собачий сину. Той не готуватиму. Ти думаєш мені до смаку? Ось. Тримай. Скуштуй. От бачиш? Якби ти не крав, я б не готував. Масло наше жереш ложками, а мені млинця шкодуєш. Друже, не ображайте мене. Ви добре знаєте, що не праві. Загін кругом. Рівняння вперед. Кроком руш. Хіба не краще вийти на відкрите повітря? Хто їсть як не в себе, і німцям м'ясо носить. Тому свіже повітря до смаку. А мені й тут добре. А кому дим бридкий, дорога вільна. Побачимо, чи деінде вам не буде краще. Вас покарано. Будете ізольовані від решти. Ідіть звідси. Хутко! Thank you, sir. Отже, курвин син. Треба провести його до камери. Слухаєш. І ще, щоб ви знали, він поліціянти хотів побити. Потім заскочив по ковбасу і хліб. Здається, там якісь... Досить. Бланки паперові. А щодо закордону, треба все організувати і... Досить. Ведіть. Я впораюсь, друже, не переймайтеся. А ти, негіднику, не здумай тікати, бо копита поламаю. Зрозуміло? Що відбувається? Що це таке? З якого дива? Звільніть його! Звільніть його! Тікай, тікай! Що вони роблять? Ведуть як барана. Загін? На місці стій.
Рівняння на середину. Рівняйсь. Праворуч. Руш. Я сидів тут за смаження пляцків з 21 березня 33 до 25 вересня 34. І знову. Ксьондзе генерале, наш батальйон готовий до меси. Вітаю, солдати. Перше відділення кроком руш. Друже. Гей, ти. Чого тобі? Цього. На. Книжку. Дай. Дай. Праворуч. Слухай, нащо ті демонстрації, а? Я знаю, ти вже тут був. Нащо? Ти ж знаєш, завжди можеш до мене прийти і отримати щось поїсти. Як сьогодні гуляш, отримаєш гуляш. Написано ж, не хлібом єдиним. Отож бо. А ти й далі обжираєшся намарно. Тобі дають нормальні порції, як усім чоловікам. Зрозумів врешті, що ти тепер на свободі. Нащо ця табірна одержимість? Ну, послухай, ходімо. Я читав твої вірші. Вони гарні. Власне, мені цікаво, хто їх вам дав. Дуже мені цікаво. Та годі вже. Збирайся. Ходімо. Я вибив тобі звільнення. Ходімо. Але я питаю, хто ж це в холери дав ксьондзу мої вірші? А? Який курвин син? Дивись, для них це платформа, і від неї лежать колії на захід. Для тих, чиї кістки лежать у ставах, це була кінцева зупинка.
Et primite nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus. Debita nobis nostri, et ne nos inculpas in terra. Ma, codi! Se libera nos a malo. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Amen. Боже, Боже, ти так багато віків оточував Польщу близьком сили і слави. І заступав її своєю опікою від нещасть, які мали на неї звалитися. Боже милостивий, почуй наші благання, допоможи нам повернути вітчизну і волю. Польща Христова. Ось ви не втекли від народної і божественної містерії. Будуйте фундамент для пам'ятника, складеного з чужих полеглих душ. Містерія закінчилася. З духовної летаргії входжу в живе тіло народу. А та пані саме тікає від живого тіла народу.
еврейка. Перейшли з Польщі зеленим коридором, а тут цілина. Не слухайте мукання корови, яка не знайшла кращого пасовиська. А де ж ті наші луки? Ми ж з одного дому. І знову зустрілися в одному домі. Есесівському. Ось вам живе аскетичне тіло народу. Польська омела на німецькому дубі. А що ж там у Польщі? Думаєте, я нещасний пасажир, який вийшов з трамваю, де половина сидить, а решта тремтить? Це через корону орла? Чули я ці польські жарти? Але це зовсім не так. Усе зовсім не так. Чого їм тут треба цим хвойдам? Що вони шукають? Ого, яка гарна. Дуже гарна. Через ці печі пройшло 2 мільйони таких краль. Хеллоу! Ферштейнзі? Вогню! Фойер! Ферштейн? Нема! Леді, мій сумний обов'язок – показати вам наймоторошніше місце. Саме сюди звозили тіла для кремації. Їх скидали на візки, які ви бачите праворуч, а тоді завантажували в печі і спалювали. Покладімо їх тут. Скільки тіл тут спалили? Важко сказати, мем. Можу лише сказати, що це було кілька тисяч тіл щодня. Їх сюди звозили. Якось я зустрів чоловіка із зонер-команди. Одного з тих, хто спалював тіла. Тож я спитав, чому ти не тішишся? Бо на вигляд він був похмурий. Він відповів, сьогодні я бачив свого батька. Він приїхав з новим ешелоном. Він підбіг до мене і хотів поговорити. Та командир його підганяв. І я сказав батькові, у тебе є рушник і мило? Іди вмийся, поговоримо пізніше. І тоді мій друг забрав батька з ванної і відвіз його тіло на кремацію. Тож він мав причину не тішитися. Сорі, англійська у мене поганенька. Ви знаєте танго-крематорію? Кицю, чого сумуєш? Чого так переймаєшся? Чого? Що сталося? Відчепися від мене! Що? Чому? Ти що, службу боїшся? З тебе такий служба, як і з мене черниця. Та годі. То так ви живете? Спершу меса, потім свято? Я б тут і дня не витримала. Ви б звикли, пані. До чого? До цього вибивання собі їдла? До готування? Це ж карантин. Не тюрма, але й не свобода. Ми всі велика моральна сила. Моральна, так? Так.
морально. Але людям хочеться їсти. Чоловік має їсти. І мати жінок. Стільки років люди були голодні. Стільки років чекали на ту мить, коли наїдяться хліба і будуть мати першу жінку. І це найважливіші справи. Цьому жодна меса і жоден Грюнвальд не зарадить. Чого тобі? Геть! Пси! Пси! Паршиві пси! А ви? Чого регочете? Ви такий самий, як і усі вони. Я думала, ви інший, але ви такий самий. Такий же пес. Такий самий. Пусти. Пусти мене. Пусти. Пусти. Чого ти хочеш від мене? Ми можемо втекти від світу на якийсь безлюдний острів. Але чи зміг би я так? Чи може людина в такому світі, як наш, бути відповідальною сама за себе? Я ж не винен, що світ поганий. Правда? Але я не хочу умерти за те, щоб він змінився. Хочу жити. Ось і все. А ви ніколи не хотіли звідси утекти? Я зараз не про хліб чи жінку, просто утекти звідси. Вирватися якнайдалі. Не хотіли? Я боявся. Бо вони стежать. Пережити стільки років і загинути після війни? Ні, це надто гротескно. Ви боялися, так? Боялися? Просто боялися? Що ти можеш знати про страх? Ви не знаєте, що значить страх. Колись у таборі ми ходили загонами по плацу, і оркестр грав нам у такт. Прийшли всі загони, разом 9 тисяч чоловіків. А під вечір приїхали вантажівки, повні голих жінок. Вони простягали до нас руки. Волали про допомогу. Поїхали в газові камери. І жоден чоловік не зрушив з місця. Жодна рука не здійнялася. 9 тисяч чоловіків. Ми всі хотіли жити. Бо правда завжди за живими, на відміну від мертвих. Що тут коїться? Ми піймали злодія. То не ти? Німчура в кухні. Сама прийшла? Провчимо паскуду. Цікаво, яка вона в ліжку. Ану, пішов, бидло. А ти чого чекаєш? Бидло. Що ж це за бидло? Кухарів не випускати з табору. Відійди від нього. Відійди. Піймали його. І що він каже? Та каже, каже. А кричи. Мутер. Найн. Ходи, ходи. Вона краде, святий отче. І чинить перелюб. Спокійно, діти мої, спокійно. Бога в серці не маєш. Спокійно. Та ворушись. Розійтись. Тікаймо. А ви дуже відважна. Відвага від страху. Хотів би я бути таким. А ви не хочете зі мною прогулятися? Але десь за межами табору. Я ще ніде не бував, але з вами надто далеко б не зайшов. То ходімо. Але не зараз. Знаєте, мені ще треба піти до Ксьонза. До Ксьонза-редактора і дати йому свої вірші. Ні, вали. Вали. Це ж треба. Гей, ти! Ходімо.
Я йому пояснив, що винен не кухар, а інший. До того ж, радіо нам не дає слухати ваше. Тобто наше. Не з Варшави, а з Лондона. Чому ви втекли звідти? А ви? Навіщо сидите у цьому таборі? Вас не тягне на волю? Чому ви втекли з Польщі? Від страху? Зовсім не від страху. Я втекла від кохання. Смішно, так? Ну, скажіть, що смішно. Ви щось казали про прогулянку? То коли ми підемо на ту прогулянку? Ген, за колючі дроти. Або якщо схочете, до лісу. Увага, не сходьте з дороги. Територія замінована. Я тобі ще не розказував, як маюшку в таборі робили. Там були колії, які йшли з крематорію до такого собі ставка. І ми туди кидали кістки. Часом ми знаходили карася, то їли його сирим. А з води суп. Ні. Почекай.
Напиши про мене вірш. Може, муза з мене така собі, зате у мене ластовиння. Про ластовиння я не пишу. Чого смієшся? Чого смієшся? Краще допоможи знайти окуляри. Годі вже. Ну як, мені личить? Як про ластовиння не вмієш, то напиши про руки, про волосся. Добре. Добре. Про руки, будь ласка. Про руки. А що у тебе на руці? Моє ім'я, про палець, про волосся. А чого там 105? Бо це коротше і гарніше. Коротке число як фон перед прізвищем. Це благородно. Я довго був в таборі, міг на щось згодитися. Отже, про руки, про волосся, про палець окремо, прошу. Хочеш мене четвертувати, так? Можливо. Бо як скласти слова, щоб описати такого монстра, як ти? Певно, вірша я вже не напишу. Ні. Так, для мене поезія – це теж річ незбагненна. Як торкнутися до звуку чи почути форму? Але ж ти повинен мати якесь прізвище. Війна закінчилася. Не марнуй часу. Цього не зцілуєш. Це хороша, професійна німецька робота, шановна. Протримається до смерті. А що ти казала про поезію? Не пам'ятаю. Хто вона? Гарна. Дуже гарна. І таке волосся. Дуже гарне волосся. Так-так, я пам'ятаю. Лежало у мене на обличчі і мало гарний запах. Звідки ти її знаєш? Слухай. Я не впевнений. Мені здається, що вона... Що вона що? Що вона і дві інших допитували мене в гестапо. У мене не було окулярів, їх збили, і я не бачив. Довелося над нею схилитися, і я пам'ятаю запах волосся. Лепеха. Чому ти не хотів сюди йти? Тобі треба заново вчитися ходити. По вулицях. По парку. Між людей. Не вчити тебе цього. Я вже забув, що є такі місця. А ти могла б у мене закохатися? Попри все. Попри все? От дурнику. То могла б? Я думаю, що мірою поезії, може і релігії, є кохання людини до людини, яку вони викликають. Кохання, звісно, кохання. На жаль, ми приречені на оманливі переживання. Яка ж це фальшива міра речей. А чому кажуть, що осінь золота, якщо вона червона? Бо це дубова осінь. А дуби – це шляхетні, типово нордичні, давньогерманські дерева. Тоді мені миліші каштани. Це Бах? Припини. Я до війни не мав часу на музику. Лише в таборі я пізнав її по-справжньому. І по-справжньому полюбив. А там грав для нас найкращий оркестр світу. Німці зібрали найвидатніших музикантів Європи та ув'язнили їх. Ото ми розважались. Бо коли нас кільканадцять тисяч щодня йшло на роботи, то цей оркестр грав нам Розамунду. І щодня якась сотня з нас не поверталася до табору. Тоді достатньо було добре грати на віолончелі, щоб тебе вважали євреєм. І ти вижив. Що він там робить? Так було все лірично, по-осінньому. І раптом вийшов щур. Німці дуже музичний народ і заобачливий. Ми тут про осінь, а скоро зима, і треба дрова збирати. О, диви, тепер другий щур. І зараз щури погризуться. А ні, вони однодумці.
Дивись, у кожній ситуації вони солідарні. Подивись і запам'ятай, які вони. Не дивися так на них. В Саксонському саду теж були такі і збирали сміття, припини. А так, тільки мали інші шапки. Причаїлися. Бачиш? Ніде нам сховатися. Вони всюди нас вистежать. Добрий день. Вибачте, що потурбував. Дама у вас така гарна. Мені дещо незручно. Чи не пригостити мене сигаретою? Будь ласка. Про що він говорить? Не годиться заважати закоханим, та чи не буде у вас сигарети? Я дуже вас прошу. Прислухайся, це ж мова гетто. Чуєш, як він гарно і м'яко промовляє? З проханням аж важко його зрозуміти. Бо мене навчили іншої німецької. Казали стояти стрункою і зняти шапку. Чого він хоче від нас? Просто цигарку. Каже, що йому прикро, що невічливо заважати закоханим, що ти гарна. Що, на жаль, таке воно життя, що він змушений просити цигарку. Данкешон. Заспокойся. Це ж лише стара людина. Що ти витворяєш? А це ціпок старої людини. А знаєш, яке ще може слугувати такий ціпок? Можна ним піймати, притягти. Це дуже функціональний пристрій. Бачиш? Бачиш? Припини, припини, мені боляче. Годі. Віддай йому, чуєш? Віддай. Віддай йому ціпок негайно. Не бійся. Я не сліпий, не сміттяр. Вже віддаю. Нащо мені його ціпок? Чому ти втекла? Не чіпай мене. Ти був схожий на психа. У тебе було зовсім інше обличчя. Зупинися. Вибач. Добре, що ти є. Обійми мене. Притулися. Не озирайся. Verbirgst es für eine Weile im Geheimnis des Todes, um es dereinst erneuert und gereinigt ans Licht zu bringen, als unser ewiges Leben. Sieh uns an und höre uns, die wir jetzt versammelt sind, weil unser Bruder und Freund von uns gegangen ist, nimm du unser Schrecken und unsere Trauer auf in deinen Frieden. Nimm all unsere Gedanken über den dahingegangenen. Чому ти втекла з Польщі? Чому я втекла з Польщі? Так. Ти будеш сміятися. Ні. 6 років я була католичкою, полячкою, вивчила святописання. Ходила на месе до костелу. Мама, перш ніж її убили, у Треблінці, дала мені молитовник. До сьогодні пам'ятаю присвяту. Коханій донечці, матуся. Свідки знаєш? Знаю. Звали мене тоді не так. Я ж не схожа на єврейку, правда? Та ти арійка. Це страх. А кохання де? Ти казала, що втекла від кохання. Ну так, від кохання. Ну? Я 6 років була закохана у католика з дуже хорошої сім'ї. Але як бачиш... Чуєш? Так. Кажи. Чуєш? Він записався до війська, щойно німці пішли. Тоді я написала листа на польову пошту. А написала я йому, що я єврейка. Розумієш? Що? Це дуже просто. І ти втекла, не дочекавшись відповіді? Так, ти теж, мабуть, не любиш євреїв. Знаєш, ми завтра їдемо далі. День в одному таборі, день в іншому. Завжди одне й те ж. Завжди ті самі чужі обличчя. Мені це усе огидно. Знаєш, бути на самоті приватною єврейкою
Так уявляю. Я панічно боюся поїхати до Палестини, жити в єврейському селі, доїти єврейських корів, ловити єврейських курей. Я не хочу, не хочу, не хочу! Як гадаєш, Ісус був би хорошим солдатом? Мабуть, ні. Скоріше, дезертиром. Принаймні, перші християни тікали за ним. Хороший напис. «Кривава зоре, світиш над моєю передчасною смертю». Дуже гарно. Квіти, поезія. Як ти поводишся? Що ти виробляєш у костелі? Людей лякаєш? До чого ти докотився, скажи? Слухай, нам треба виїхати. Байдуже куди. Може, на захід. Почнемо якесь нормальне нове життя? Я насправді вільна. А хлопець у Польщі? Забуду про нього. А досі не забула? Іншого не мала, то й не забула. Ходи, дурнику. І це теж не мало запаху, холера. Що не мало запаху? Волосся. Яке воло... А, так. Все не те. Та годі вже про це думати, ну. Щоб жити, треба забути про це, хіба не розумієш? Вступимо кудись, будемо вчитися. Чи ти боїшся? Це не страх. А що? Страх буде всюди, де будемо ми. Я чув, як люди від страху кричать усіма мовами. Це не воно. Ну так, але ж треба зуміти забути про це. Почнемо все спочатку. Це ти так казала? Я дуже б хотів, але я не зможу. Знаєш... Річ не лише в цьому. Ми б ходили на лекції. До Сорбони, наприклад? Наприклад, до Сорбони. Куди завгодно. Ми ж усюди можемо бути разом. Я французької не знаю. Вивчиш. Я можу вивчити усі мови. Але буду завжди відчувати і думати польською. Але ж ми будемо разом. Так. І будемо ходити до Сорбони на лекції старого професора, який французький бруківці. А як постарішаємо, то нас поселять у притулку. Я писатиму гіркі вірші і малюватиму пером обличчя давно померлих друзів. Словом, ми будемо еміграцією. Припини. Так. Що сталося? Що таке? А знаєш, я теж боялася. Ти теж? Так. 28 разів я була у блокаді вулиць. Мабуть, ти не знаєш, що таке блокада. У нас була криївка за шафою у такій спеціальній ніші. Малі діти навчилися мовчати, коли німці ходили і гатили по стінах. То ті діти нічого не казали. Вони мовчали. Тільки так дивилися. Такими широко розплющеними очима. Заспокойся. Вони так дивилися. Щоб жити, треба забути. Гарно. Так гарно. Так? Так. Я кохаю тебе. Ходімо.
Видьмо. Слухай, але якщо ми зараз підемо звідси, то ніхто не дасть нам їсти. І на будь-якому з перехресть піймають нас ті чорні мавпи у білих касках і запхають до якогось іншого табору, де здохнемо з голоду. Але ж ти обіцяв мені, що ми вийдемо звідси, будемо вчитися. Але про що я там писатиму і для кого? Дивись, усе, з чого я сформований, польське. Я не можу перекреслити у собі цю польськість. І не хочу. Ну, що ти собі думаєш? Що, батьківщина – це пейзажі? Такі луки, як тут, можуть бути біля Кельц. То й що з того? Ну що? То це і є та твоя батьківщина. Так? Наша. Я не знаю. Але думаю, що це люди перш за все. Традиції, мова. Ця мова, якою розмовляємо і яку розуміємо найкраще. Мабуть, це спільне. Жоден з нас не може цього мати поодиноко. І навіть у парі. Бо ж так, усі річки будуть чужі. То ти повертаєшся до Польщі, так? Ти просто хотів мене на один день, як і усі. Усі? Так, усі, для яких я єврейка. Бачиш це? Ти ніколи не питав у мене, що це. Не так, як інші. Це таблиці Мойсея. Єврейські заповіді. І це має мене пов'язувати з євреями. Але я ані єврейка, ані полячка. З Польщі мене викинули. Ти казала, що втекла. Євреї мені огидні. Я думала, що бувають інші люди. Але ти не людина. Ти лише поляк. Тож повертайся до своєї Польщі. Повертайся до своєї Польщі. Оближ мене. Ти йдеш? А де Німкеня? Не знаю. Пішла собі, додому. У твоїх штанях? Так якось вийшло. Що я мав робити? То ти йдеш? Що? Пішки до Польщі? А ти крутий хлопець. Ну то як, йдеш? Знаєш, я... Книжечки. Це ти мені хочеш сказати? Що будеш голодний у дорозі? Хай усе втрясеться. Спідничка? Ти спідничку вполював? Ось що. А що ти маєш, окрім цієї панночки? Повертаємося до табору. Повертаємося. Ходімо. Табір зачинений. Я хотів піти, не пустили. Все оточили американці. Як хочеш, іди, побачиш. Ну, до побачення в Польщі. Чекаю. Бачиш? Вони знають усі виходи і тікають, як щури. А ми повертаємося до табору, так? Ну, добре. Ходімо. Пішли. Почекай. Не зараз. Можуть нас просто не впустити. Зачекаємо до вечора. Ходімо до лісу. Ти ж так поспішав до того Грюнвальду. Знову боїшся? Це ризиковано. Заспокойся. Заспокойся, я поруч. Ходімо. Ходи! Thank you.
Ось, підкурі. Фройлайн, фройлайн. Hello, baby. Come on. Stop, stop. Эй, ты! Эй! Do you speak English? Эй, ты! Ты! Do you speak English? Эй! Do you speak English? Yes, I do. Що сталося? Їх хтось скривдив? Чого вони так репетують? Що не так? Нічого. Нічого не сталося. Ви просто дівчину з табору вбили. Нічого такого. Як? Господи! Так. Господи. Господи. Тут у Європі ми звикли до такого. Німці стріляли нас цілих 6 років. А тепер от ви. То яка різниця? Дивилась манга, ту мен дитала,
айкади діли, мете ділаба. Кай си ме чору, шунем туме ман, ме тумен камав. Вона думала, то живі німці. Не бійся, то лише ляльки. Ходи, ходи. Люди, завтра друга вистава. Ви всі зможете подивитися. Завтра буде повтор. Ходімо звідси. Я все знаю. Вона померла. Ти був з нею? Що ви тут? Це сповідь? Ви хочете сказати, що це кара за гріх, що ми згрішили обоє? Мені розказати, як і скільки разів? Транспорт подали. Ні, це не сповідь. Можеш мені не розповідати. А чи кохав ти її, сам собі відповіси. А якщо не кохав? Хотів просто скористатись. Не чіпай. То що? Ви би базікали? Повчали би? Американці везуть нас до Кобурга. Мололи б ті пусті слова. Ви ж самі знаєте, що ті слова значать. Ви ж, ксьондзе, не такий дурень. Я до неї говорив, і вона до мене. І що з того? Де тепер ті її слова? Скажіть, ксьондзе. Чого мовчите? Делікатний духовний базікало. Є ще слова молитви. То молися, ксьондзе. А я писатиму вірші. Розводимо це багатослів'я. А потім достатньо одного короткого слова. Хальт! І отримуємо пописку.
Ти смієшся з моєї молитви? Думаєш, треба молитися словами? Убогий ти. То послухай. Послухай уважно. Ми всі пережили фронт. Я, вони, всі. Але ти гірший. Не можна таким бути. Ти як сміттяр. Збираєш книжки, бо знаєш, що вони колись комусь служили. І дещо з них ти взяв. А тепер вдаєш, що не пам'ятаєш. Але ти їх збираєш, наче спалене ганчір'я, а не для читання. Навіщо? Щоб показати, що там всередині нічого немає, і що ніколи там нічого не було. Не я їх палив. Але ти їх бачиш, як ті свої книжки, опалених, покручених. Бачиш, що вони вщент вигоріли. Але ж це люди. Зрозумій, нарешті, Богом прошу. Люди! Ксьонс тут усе базікає і базікає, а вона там лежить і мовчить. Ти, ксьонзе, наче требник. Повний благородних віршиків. А ми любимо віршики, бо ж ми інтелігенти. Твоя правда. Ходімо, іди до неї. Ну, ну, іди! Годі, годі! Розходьтеся! Кому сказав? Назад! Що за люди? Геть не мають поваги. Що за люди? Стояти! Облиште, ми все одно... Та що ж ви... Де ви були? Я вас шукав. Хіба це так важливо? Подали транспорт, завтра роз'їдемося хто куди. Земля кругла. Зустрінемося, зустрінемося. Не на тих, то на інших луках. Застрелили її. Ось що я хотів вам сказати. Застрелили її. Сходила дурепа на прогулянку. Пам'ятаю, як я виїжджав у вересні. Вона була ще малою. Я купував завжди такі тістечка з кремом і полуничкою зверху. Ми дружили з її батьком. А тепер вона вже жінка. І майже була моєю. Яке нещастя. Яке нещастя.
Послухайте уважно, професоре. Це я з нею був. На луках. І при мені її застрелили, чуєте? Припиніть! А тепер іди собі до біса. Іди, прошу. Руки в них були зв'язані колючим дротом за спинами. 20 полонених росіян німці вивели з умивальні і поставили боком до натовпу. А ті люди стояли там вже кілька годин. Голі голови, голодні. Вони мовчали. Ті люди злочинці. Я мав їм пояснити, що до чого. Це ж комуністи, хіба ні? Сьогодні весь табір буде без обіду. Блочні віднесуть казанки до кухні, і хай хоч літра юшки бракуватиме, то я вам покажу. Що ж ви? Сьогодні есесівці стояли рядочком. Зайшли справи за росіянами. Коли гавкнули рушниці, солдати відскочили на крок назад, бо боялися, щоб їх не забризкали розтрощені голови. А ті захиталися і впали. І залили каміння кров'ю і мізками. А коли трупи відтягли, то натовп, який напирав на дорогу дедалі сильніше, ринув як лавина і перекотився через це скривавлене каміння. Слухай. Наступного дня один мусульманин, який зі мною носив трупи, запевняв мене, що людський мозок такий ніжний, що можна його їсти, не готуючи. Отак, сирим. Слухай. Слухай, слухай. Ти знаєш, що я тоді подумав? Тоді, один-єдиний раз. Чи Бог існує? Якщо я, його капелан, маю такі думки. Іди вже. Знаєш, справжній голод – це тоді, коли дивишся на іншу людину, як на потенційний обід. Я відчував такий голод. І я їх розумію. А тепер іди вже. Ну, йди. Іди, прошу. Ніно.
Лівою, лівою. Лівою. А ти чого відстаєш? Тримати стрій. Останні. Ось так. Ви останні. Що я кажу? Ліворуч. І марш. А тепер змінили ногу. Марш. І раз. Пейзаж після битви. У головних ролях Даніель Ольбрихський, Станіслава Целінська. Також у фільмі знімалися Олександр Бардіні, Тадеуш Янчар, Зигмунд Маланович, Мечислав Штур та інші. Продюсер Барбара Пець-Шлешицька. Оператор Зигмунд Самосюк. Музика Антоніо Вівальді «Чотири пори року», Фредерік Шопен «Полонез для мажор», Зигмунд Конячний «Вірші Бачинського» у виконанні оркестру Польського радіо під керівництвом Стефана Рахоні. Циганську баладу виконує Роберт Міхай. Режисер